18 вересня на будівлі 8-ї школи відкрили меморіальну дошку Олександрійському героєві Максиму Бендерову, який загинув, захищаючи країну у зоні АТО. У 8-му Олександрійську школу перших-других ступенів Максим Бендеров пішов у перший клас. І саме тут хлопець пронавчався усі 9 років – з 1997 по 2005 рік. Тоді ж у першому класі Максим, який дуже любив спорт, почав займатися багатоборством у спортивному клубі «Захист» і встиг стати чемпіоном України з військово-спортивного багатоборства та панкратіону, чемпіоном Європи та світу. Для мене, як для класного керівника, ну як для вчителя фізичної культури, ця дитина залишилась в пам'яті як, ну, по-перше, хороша людина. Це хлопець, який завжди був прикладом для не тільки учнів нашого закладу, ну і для нас, вчителів. Це хлопець, який гарно навчався. Це хлопець, який дуже любив спорт. І був прикладом всім учням нашої школи, як треба займатися і любити спорт. Це хлопець багато чого добився в спорті. І постійно, коли ми проводимо якісь заходи спортивні, ми постійно говорили про те, що наша школа маленька, але в нас є олімпійський чемпіон Григорій Місютін і Максим Бендеров, які добились багато в спорті. І постійно ми дітям про це наголошуємо. У школі його знали як відповідальну людину. Максим був лідером у класі, його поважали однокласники. Він мав свою думку і він відстоював себе, якось показував. І цим він користувався авторитетом серед однокласників. Максиму Бендерову було всього 24 роки. Він служив за контрактом старшим розвідником у Кіровоградському полку спецпризначення і загинув у зоні проведення антитерористичної операції 15 липня. Увіковічнити пам'ять героя вирішили меморіальною дошкою на будівлі школи, де він навчався. На урочисте відкриття дошки зібралися батьки, родичі та друзі Максима, вчителі та учні школи. Вони згадували Максима добрими словами та не могли стримати сльози на очах. Віце-президент клубу «Захист», де займався Максим, пообіцяв, що ця дошка стане місцем пам'яті. Ця меморіальна дошка, яку сьогодні ми відкриємо, це буде ще один внесок в пам'ять нашого друга, нашого вихованця, нашого спортсмена з великої букви. Ще з'явиться одне місце, де ми можемо вшанувати його пам'ять. Тому що ми будемо прикладувати максимум зусиль для того, щоб пам'ять Максима жила не тільки в наших серцях, а й в наших вихованців. Ми зможемо не тільки проводити змагання в пам'ять його, але й приводити сюди юних спортсменів, юних мешканців нашого міста, для того, щоб на прикладі Максима ми змогли виховувати нове покоління кращих патріотів нашої держави. І ми пишаємося, що є така можливість, і ми будемо прикладувати максимум зусиль, щоб ця пам'ять жила вічно в наших серцях. Пам'ять Максима Бендерова вшанували хвилиною мовчання, а після відкриття поклали квіти до меморіальної дошки герою.